Всесвітньо відомий мандрівник із Дніпра збирається у чергову подорож. Звуть його Сергій Гордієнко. Свого часу він пішки вздовж і впоперек пройшов усю територію колишнього Радянського Союзу, мандрував Південною Америкою від Вогняної землі до Мексики. Двічі бував на Північному полюсі. А також брав участь у першій українській експедиції Антарктидою і особисто підіймав національний прапор над науковою станцією. Її передала Велика Британія у 96-му році. Тепер вона носить ім'я академіка Вернадського, а її дослідженням виповнюється 25 років. Власно, до цієї річниці полярник приурочив свою подорож – одиночний пішохідний перехід від Дніпра до Києва та назад. Почнеться він у перших числах лютого. На весь шлях Сергій Гордієнко планує витратити близько 2 місяців. Мета його походу – пропаганда наукової діяльності України та, зокрема, антарктичних досліджень. Антарктичні дослідження дуже важливі. Ви знаєте, що в будь-який момент мы можем потерять очень многие запасы, те, которые давала нам Земля. Это и нефть, и вода, и так далее. Антарктида – это последняя точка отсчета. Это именно тот регион, который может нас на какое-то время прокормить и дать возможность обдумать наши действия. И еще, скажем так, все погоды формируются на высоких широтах. Это Антарктида и Арктика. И кто обладает этими знаниями, он обладает фактически всем миром, скажем так.